Мене звати Марина Ткаченко. В ефірі Суспільного сьогодні головне. Другий рік в умовах пандемії. Багато хто з нас продовжує працювати дистанційно. Аби легалізувати цю форму зайнятості, у державі навіть довелося змінити закони. Отже, що сьогодні гарантує Трудовий кодекс для працюючих дистанційно? Які проблеми залишилися поза увагою і що варто удосконалити? Відповіді будемо шукати у наших спікерів. Сьогодні у програмі візьме участь народний депутат України Михайло Цимбалюк, а також аналітикиня громадської організації «Центр дослідження суспільства» Наталія Ломоносова. Нагадую, що ви можете телефонувати нам і ставити свої запитання спікерам. Тож сьогодні в Україні діє закон, що регламентує дистанційну зайнятість. Проте так було не завжди. Не завжди ті зміни, які сьогодні маємо, мали пройти певний шлях, і, зокрема, в парламенті. Зараз я пропоную до перегляду невеличкий фрагмент з ролика, створеного каналом «Рада», де, власне, і йдеться про процес. Перша в законодавстві згадка про дистанційний режим праці з'явилася у 2015 році з ухваленням закону України про наукову і науково-технічну діяльність. Такий вид роботи був можливий лише для наукових працівників, спеціалістів наукових установ та вищих навчальних закладів. Однак практична реалізація цієї норми фактично не була впроваджена, адже відповідні механізми так і не були розроблені. До пандемії коронавірусу в Україні дистанційно працювали 29% людей працездатного віку. А вже в квітні 2020 року близько 40% виконували професійні завдання з дому в режимі неповного чи повного робочого дня. Тож після запровадження карантинних обмежень у Верховній Раді України внесено зміни до Кодексу праці. Парламентарі узаконили дистанційну роботу, зокрема законом щодо забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби було визначено термін «дистанційна робота» та закріплено гнучкий режим робочого часу. Правовими новаціями передбачено, що робітник, працюючи вдома, зберігає за собою усі трудові права. Окрім того, дистанційна робота оплачується в повному обсязі, а її тривалість не має перевищувати стандартних норм робочого часу, тобто 40 годин на тиждень. Окрім того, роботодавець отримав право одноосібно переводити своїх працівників на дистанційну форму виконання роботи без погодження із ним та без укладання про це окремого письмового договору. Проте такі зміни у сфері зайнятості можливі лише у випадку, якщо йдеться про поширення пандемії чи загрозу військового, техногенного або природного характеру. Однак такі новації не забезпечують повноцінних трудових і соціальних гарантій. Відтак, у листопаді 2020 року у Верховній Раді України ухвалено в першому читанні законопроект щодо правового вдосконалення дистанційної роботи. Документом передбачено два види класифікації віддаленої роботи – дистанційну та надомну. В обох випадках при укладанні трудового договору роботодавці матимуть право отримувати відомості про місце проживання фахівця. Крім того, керівництво компанії має забезпечити точний облік відпрацьованого періоду та ефективний контроль за найбільш повним і раціональним використанням робочого часу працівником. Ключовою особливістю надомного формату роботи буде фіксоване місце праці, тобто фахівець не зможе змінити його без погодження із роботодавцем. У той час дистанційний формат передбачає вільний вибір місця для діяльності. Проте необхідною умовою для обох видів віддаленої роботи буде дотримання режиму, установленого підприємством. Тож сьогодні обговоримо трудові та соціальні засади цього закону. У нас на зв'язку є вже так. Народний депутат України Михайло Цимбалюк. Вітаю. Дякую, що до нас долучилися. Отже, пане Михайле, як ми бачили в ролику, це було сказано, що в Україні це питання дистанційної зайнятості з 2015 року актуальне в той час, коли в світі вже давно практикувалася дистанційна форма зайнятості. Чомусь саме в Україні під час пандемії, коли карантин спрацював як індикатор, знову повернулись до розгляду цього закону. З якими саме прогалинами, зокрема, стикнулися і коли
Адже була визначена надомна праця, а щодо дистанційної не вистачало якихось певних нюансів, аби все це узаконити. Поясніть, будь ласка. Доброго вечора, вітаю вас з Львова. Насправді законопроект не просто проходив засідання комітету соціальної політики та захисту прав ветеранів, але ви вірно сказали, що життя вносить корективи. І за пандемії минулого року стало дуже актуально, щоб це і розділити, що таке дистанційна робота, що таке надомна. В обох випадках, звичайно, роботодавець зобов'язаний попередити працівника. І коли мова йде про надомну працю, то це справді, вірно було сказано у вашому бюджеті, це обов'язкова місця проживання, погодження з роботодавцем робочого часу, і роботодавець має змогу контролювати саме час проведення роботи. Більше того, роботодавець зобов'язаний надати обладнання. Коли мова йде про дистанційну форму роботи, то тоді найманий працівник може її змінювати за власне бажання. Це може бути інший офіс, це може бути місце тимчасового його перебування, але однозначно, що це слід попереджувати, узгоджувати з роботодавцем. Хочу сказати, що це дуже зручна форма, і в світі вже давно воно використовувалося. В нас не вистачало законодавчого узгодження. Є справді прогалини. Більше того, я особисто пропонував і вносив змін між першим і другим читанням, щоб все-таки дати і зобов'язати роботодавця попереджувати працівника щодо розірвання або зміни форми роботи за 7 днів. На жаль, не підтримали цю пропозицію, і мені видається, що коли роботодавець не буде попереджувати зміну договору або про звільнення, то це не зовсім правильно ставити людину в той самий день перед такою проблемою. Михайло Михайлович, ви, власне, вже і почали говорити про те, що чого не вистачало, про прогалини ті ж самі. Вже згідно закону, організація надомної дистанційної роботи регламентується договором між роботодавцем і найманим працівником. Водночас закон передбачає переведення на дистанційну роботу силою розпорядження керівника, як маємо в умовах карантину. Так? По закінченні карантину, наприклад, чи може працівник претендувати на ту ж саму дистанційну зайнятість? Адже вже довів, що справляється з обов'язками. Так. Знаєте, тут є дві сторони цієї проблеми. Перша, що насправді дистанційна або надомна робота, воно в певній мірі більше відповідальності лягає на самого працівника. Тоді для роботодавців менше, як кажуть, клопоти стосовно забезпечення самого місця роботи. І я впевнений, що після завершення карантину, дай Боже, щоб він швидше завершився і прийшла ця пандемія, велика кількість, особливо тих, які зайняті в IT-галузі і інших, вони все-таки залишаться на дистанційній або на домашній формі контракту. Чи це позитивно? Тут тяжко сказати, тому що інколи якість роботи теж може залежати від того, чи людина має вдома певні умови. О, до речі, пане Михайло, погані дітей тощо. Тобто є тут багато речей. Стосовно певних умов, з прийняттям закону мається на увазі те, що місце має обладнання, теж має забезпечити роботодавець. Якщо у випадку з надомною роботою, там зрозуміло, це було прописано і раніше, то у випадку з дистанційною роботою. Чи повинен все-таки надавати це в обов'язковому порядку роботодавець? Поясніть, будь ласка. І відразу запитання друге. Хто, яким чином буде компенсуватись амортизація обладнання, поломка, наприклад? Так. Ну, коли ми кажемо про надомну працю, то там в обов'язковому порядку закон прописує, що все-таки все обладнання надає роботодавець. Коли ми кажемо про дистанційну роботу, то це у випадку, як вказано в угоді або в договорі, може надавати і роботодавець, а може використовувати власне
найманий працівник, і роботодавець може сплачувати амортизацію за певне обладнання, яке є приватним і використовується для роботи. Це в договорі має бути прописано? Однозначно. Ці речі зразу ж, і ми радимо всім найманим працівникам, такі речі зразу ж обговорювати і фіксувати в договорі. Тому що обладнання може приходити в непридатність, амортизація. І тоді в разі не фіксації таких речей в самій угоді або в договорі, тоді роботодавець не несе жодної відповідальності, і тоді справді найманий працівник може понести певні матеріальні втрати. Пане Михайле, а як можна довести, наприклад, що комп'ютер, наданий роботодавцем, дав збій саме під час роботи, а не під час спілкування, наприклад, з другом в інтернеті? Так само і з боку, якщо це твоє обладнання і теж воно дало збій. От як це? Знаєте, це справді новий вид договорів і вид роботи в нашій державі. Цього закону не врахуєш. І в процесі самої діяльності цього законодавства, я впевнений, що будуть виникати ті нюанси, які потім стануть або у вигляді доповнення до цього законодавства, або шляхом прийняття підзаконних актів, тобто інструкцій Кабінету міністрів, тому що всіх речей є ще не врахуєш, і ви дуже логічно ставите запитання. Поки що на практиці це все вирішується в залежності від моральності роботодавця, від його людяності, ну і, звичайно, від відповідальності самого найманого працівника. Тут має бути така консолідована взаємність. Ми будемо сподіватися, що і електроенергія буде врахована, яку використовує людина, працюючи вдома, так? І ще такий момент. От дивіться, якщо на роботі людина, це питання безпеки, отримала травму, це кваліфікується як травма отримана на роботі. Якщо вона виконує обов'язки вдома, працюючи, і отримала, не дай Боже, травму, то це буде кваліфікуватися як побутова, я так розумію? Це десь буде прописано? Чи це знову ж таки в договорі все? Це обов'язково буде виробничою травмою, якщо в процесі діяльності комісії, яка створюється у разі нещасного випадку, буде доказано, що ця травма була отримана під час виконання надомної чи дистанційної роботи. Тобто все це однозначно поширюється дія чинного законодавства стосовно кодексів законів про працю. Пане Михайле, ще один момент дуже турбує. Так зване право на відключення, так його називають в суспільстві, і так воно зветься у європейському законодавстві, наскільки я розумію. В законі прописано, що має право працівник на час роботи і на час, коли потрібно відключатися від роботи, працюючи дистанційно, з огляду на 40 годин норми роботи. Отже, чим відрізняється облік, механізм обліку у випадку з дистанційною роботою від традиційної форми, коли працівник прийшов з 9-ї, наприклад, до 18-ї відпрацював і пішов, все це зафіксовано. І, знову ж таки, по праву на відключення, що гарантує закон, що нам дає Трудовий кодекс в цьому сенсі? В тому сенсі Трудовий кодекс стоїть на боці найманого працівника. Звичайно, коли дистанційна або надомна робота, тут дуже складно проконтролювати роботодавцем, чи виконуються повністю норми часового навантаження. Але я ще раз підкреслюю, цей вид діяльності все-таки розрахований насамперед на кількість і виконаної і обсяг виконаної роботи. І однозначно, що роботодавець не може ставити основне завдання контролювати, щоб людина працювала. Більшість все-таки налаштовано на те, щоб виконати той обсяг роботи, який і укладено в угоді, і який реально може виконати під час не дистанційної, не надомної, а роботи за місцем основної праці. Через те, ще раз підкреслюю, це все регламентується
діями чинного законодавства, воно поширюється на ці форми дистанційно і надомної роботи. А всі решту нюанси, вони вже будуть урегульовані тоді, коли будуть виникати. Тут, ще раз підкреслюю, саме такі форми розраховані на свідомість. На свідомість як роботодавця, і так найманого працівника. Більше того, це ті сфери, які вимагають певних обсягів виконання роботи, що дуже легко перевірити, чи це добросовісні працівники, які він обсяг виконував, перебуваючи на робочому місці, а коли змінилася форма, чи він зможе виконати те, чи ні. Тут дуже складно проконтролювати, і це однозначно в цьому є певні нюанси. Ну, я сподіваюся, що, знову ж таки, повертаючись до лімітування робочого часу, що відповідальність буде не лише на працівникові, а й на роботодавцеві. Адже якщо той надсилає щось або телефонує по роботі о 10-й вечорі, то він має нести за це відповідальність, що він порушує норми. Це регламентовано чинним законодавством, і тут однозначно закон стоїть насамперед на захисті прав працівника. А роботодавці мають діяти в межах чинного законодавства. Ви знаєте, у мене склалось таке враження, що все ж таки більше виписано для обов'язків для працівників. І для роботодавця винятково все на його сумління покладається. От як він буде до цього ставитись, як він, наскільки він поважає права своїх працівників. Якщо це хибне враження, спростуйте його, будь ласка, чи можливо я права? Що саме в цьому варіанті закону? Так, знаєте, істина десь завжди посередині. І на засіданні комітету під час розгляду перед першим читанням, після першим, між другим, були дискусії з представників роботодавців, профспілок, а також членів нашого комітету. І насправді на ту тему, про яку ви кажете, і народні депутати, ми особисто, Юлія Тимошенко, і звертали увагу про спілки. Роботодавці, звичайно, відстоювали, представники роботодавців, свій бік медалі, що вони все-таки надають роботу, що вони все-таки платять заробітну плату і сплачують справно податки. Але я ще раз підкреслю, готується новий кодекс про працю, він йде не просто. Спільно з Кабінетом міністрів ми працюємо, залучаємо профспілки роботодавців. Саме в ньому, бо він не поновлювався ще з часів радянського періоду, саме в ньому мають бути враховані всі ці нюанси, про які ми говоримо. Я зрозуміла. З урахуванням європейського світового досвіду, міжнародне представництво праці, воно теж відслідковує ці процеси. У нас діє офіційне представництво. Україна підписала. Пане Михайле, я почула. Міжнародних конвенцій, через те це дуже важливо їх дотримувати. Зрозуміло. Я вам дякую за те, що взяли участь у сьогоднішньому ефірі. У нас просто вже на зв'язку наступний спікер чекає. Я вам ще раз дякую. Сподіваємося, що все буде враховано. З нами на зв'язку був Михайло Цимбалюк, депутат Верховної Ради України. Отже, нагадую, що сьогодні ми обговорюємо питання дистанційної зайнятості. Центр громадського моніторингу та контролю графічно демонструє, що означає законопроект 4051. Ви виведіть, будь ласка, нам на екран, аби глядачі могли побачити, прочитати. Отже, нагадую, що раніше кодекс законів про працю, який діяв ще з радянських часів, передбачав лише можливість надомної роботи. З 27 лютого 2021 року в Україні узаконено дистанційну зайнятість і гнучкий графік. Відповідно прийнятого парламентом рішення, підписаного президентом, внесено зміни до кодексу законів про працю та закону про охорону праці. У кодексі є дві нові статті, це стаття 60-1 – надомна робота і стаття 60-2 – дистанційна робота. Аби дізнатися про це більше, кожен охочий може ознайомитися зі статтями Трудового кодексу. А наразі з нами на зв'язку Наталія Ломоносова, аналітикиня громадської організації «Центр дослідження суспільства». Пані Наталю, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні з нами.
Отже, ви безпосередньо займалися моніторингом впливу пандемії коронавірусу на соціальну справедливість, трудові права та соціальний захист населення в контексті дистанційної зайнятості. На вашу думку, на думку ваших колег, що залишилося поза увагою держави? Ну, загалом ми почали цікавитися питанням дистанційної зайнятості, тому що все-таки це щось, це якийсь тип виконання роботи, який би міг допомогти оберегти якусь частину людей від негативних наслідків коронавірусу. І, власне, але ми дивилися, звісно, на те, взагалі, як держава реагувала ще на початку минулого, ну, власне, першого локдауну, на те, що відбувається в світі зайнятості. І загалом, на нашу думку, поза увагою лишився, ну, така необхідність в певному комплексному підході. Тобто те, що робила держава під час першого локдауну, можна назвати радше такими точковими заходами та якимись спробами, власне, швидко зреагувати на те, що відбувається. І, власне, вперше поняття дистанційної роботи, воно було введене в законодавство ще в кризовому пакеті, який був прийнятий от в кінці березня минулого року, так, тому що до цього у нас взагалі не існувало дистанційної зайнятості, і раніше дистанційної роботи існувала лише надомна робота, яку регулювало ще радянське законодавство. Але пані Наталію, я перепрошую, чого не вистачає, на вашу думку, у ось цьому пакеті, прийнятому вже? Ну, взагалі, чого не вистачає, дивитися, на нашу думку, на людину комплексно, та? Тому що людина – це не лише трудова ячейка на виробництві. Тобто це добре, що ми дозволили працювати людям вдома, але дім – це не лише місце для праці. Тобто ми дуже все-таки радили в своїх рекомендаціях державним органам звернути на такі речі, як житло, та? Наш твоєму. Наші дослідження показують, що в кращому випадку, якщо не брати людей, які живуть досі в гуртожитках, близько половини українців живуть в перенаселеному житлі. Ну, про які власне умови для праці можна говорити? А якщо звернутися до закону, та прийнятого вже підписаного президентом про дистанційну працю, то, власне, саме працівник відповідає за забезпечення собі безпечних умов праці в себе вдома. Якщо працівника однокімнатна квартира, якщо в працівника дитина, власне, школа закрилася, в сім'ї один комп'ютер, одна кімната. А ми ще не будемо забувати, що, власне, ну, держава нічого ніяк зовсім не попіклувалася про людей, які знімають житло, так? Але ж якась значна частина населення, навіть за нашими дослідженнями, ну, це близько 10%, якщо ми так вже зрубша кажемо, живе в орендованому житлі. Люди втратили певний дохід через коронавірус. В країні не було прийнято жодних заходів, які були в інших країнах. Наприклад, мораторію на виселення. Тобто люди стикаються з проблемою житла. Інша проблема – це, власне, доглядова праця, відтворення. Адже дім – це місце, де ми виховуємо дітей, де ми опікуємося одне про одного. Ну, власне, дуже часто є, і навіть під час другого локдауну, ситуація – садочки закрилися, мамі дали перепустку, їдь, будь ласка, на роботу. Пані Наталію, я перепрошую, ви зауважили перед цим, що з владою ви рекомендували владі, чи виправте мене. Тобто у вас є певний пакет напрацьованих рекомендацій, які ви вже донесли, я так розумію? Так. Власне, ми здійснювали моніторинг протягом, скажімо так, перших 5 місяців, так, починаючи з березня минулого року. І ми напрацювали певний пакет рекомендацій короткострокових та таких довгострокових, які ми, власне, направили у відповідні органи влади. Ну, можу привести приклад. Порахуйте, будь ласка, от конкретно, що саме? Так. У нас зв'язку. Звісно, що трішки перебігав зв'язок. Ну, от, що стосується, наприклад, дітей, да? У людей є діти. Ми радили, в першу чергу, скористатися досвідом західних країн, наприклад, Італія зробила досить рано, і запровадити так звану систему чергових садочків, куди працівники чергової інфраструктури можуть відводити своїх дітей. Тобто, не всі, можливо, люди, але люди, які працюють на критично важливих підприємствах, в лікарнях, для них повинна бути створена ця інфраструктура. Ну, власне, ми ці рекомендації
направили у відповідне міністерство. На цю рекомендацію була відповідь, що це хороша ідея, але все це потрібно обрахувати, чи є на це гроші в бюджеті. Але знову ж таки, можемо згадати коронавірусний фонд, як він розподілявся, скільки грошей віддали на будівництво доріг, на деякі інші речі. Це питання, чи, наприклад, можливо, їх можна було якось інакше перерозподілити. Те, що стосується дітей. Також, що стосується безпосередньо праці, такий інший приклад привести, дистанційної праці, ми все-таки звертали увагу на те, що одним з таких досить частих наслідків роботи вдома є перепрацювання і розмиття балансу між роботою та життям. І українські роботодавці, не виключення, вони дуже часто подають дистанційну роботу як таку певну поблажку, тобто як бонус. Що ви пропонуєте в цьому сенсі? Ми пропонуємо взяти той закон, який от було прийнято, про дистанційну працю. І нормально, там є прописано таке явище, як період відключення. Так, Або це право на відключення. Так, ні, це період відключення. Період, але так, але йдеться, я зрозуміла вас. Так, тобто тут є проблема з тим, що це явище прописане, що це час, коли людина може не відповідати на пошту чи на дзвінки, так, що так прописати роботодавцю. Але ніяк не прописано, це дуже декларативно. Ну, право є, але як воно буде контролюватися? Хто це буде контролювати? Де ж інспекція праці? Як це буде відбуватися? А такі порушення, вони відбуваються вже зараз. Ну, тобто... Це потрібно все-таки, звісно, прописати щось в законі, це ще не значить, що це теж буде відбуватися. Ну, бачите, наразі ми ще не маємо ні судової практики, я не хочу створювати проєкцію, дай Боже, щоб цього не відбулося і щоб ми на випередження діяли в країні, так, прописували закони, удосконалювали їх поступово, але, як зауважив ваш попередник, спікер Михайло Цимбалюк, ви слухали, так, що закони будуть допрацьовуватися. Безперечно, це відбувалося. Ви можете зараз навести як приклад ті євростандарти, які власне зараз вже можна виправити в цьому, внести правки в закон для того, щоб вже виконати. І для цього не потрібно, як ви говорите, так, бюджетних коштів, аби там створити паралельні якісь преференції для забезпечення ось цього. Для забезпечення дистанційної зайнятості. Ну, знаєте, якщо можна, я все-таки би висловила таку тезу про те, що дивитись на європейські практики – це добре. Але якщо казати, наприклад, про той самий період відключення, то все-таки він досі навіть на рівні ЄС не можна сказати, що він достатньо гарно прописаний в законодавствах різних країн. Але хочу сказати інший момент. В нас є дуже хороший кодекс законів про працю. Він хороший, його треба виконувати. Тобто потрібно просто дистанційна зайнятість, не дистанційна зайнятість. Тобто ми все-таки також знаходимося в Україні, в якій в саме період жорсткого локдауну минулому року 30% працювало дистанційно. 30% – це найжорсткіший локдаун. В принципі, структура нашої економіки така, що 40% людей працює в сільському господарстві. Вони не перейдуть на дистанційну працю. І як би мені казали, працівників під час карантину, будь то вони працюють дистанційно, будь то вони працюють очно, потрібно держава повинна забезпечити дотримання існуючого кодексу про працю. Для цього є різні шляхи, і вони існують. Це радує, що вони існують, і будемо сподіватися, що вони будуть все-таки здійснені, ці кроки. З нами на зв'язку була Наталія Ломоносова, аналітикиня громадської організації «Центр дослідження суспільства». Сьогодні обговорювали дистанційну зайнятість. Будемо сподіватися, що ті моменти буде враховано, які ми сьогодні обговорили зі спікерами. І я хочу нагадати, що плануючи працювати дистанційно або влаштовуючи дистанційний графік для своїх працівників, читайте уважно закони і пам'ятайте, що працівник здобуває право на отримання всіх трудових соціальних гарантій лише за умови офіційного працевлаштування. На все добре. Зустрінемось у наступному випуску.